Вітаю, це проект 40 до 1, у якому важливі персони міста Запоріжжя за 4 хвилини відповідають на 40 питань. Сьогодні з цією задачею буде справлятися Сергій Білоус. Білоус Сергій Володимирович, 44 роки, народився у місті Запоріжжя. У 1998 році закінчив Харківський інститут льотчиків, спеціальність – льотчик. У 2002 році закінчив Запорізький державний університет, отримав диплом спеціаліста за спеціальністю фінанси та кредит. 1999-2003 роки працював у ТОВ ВВС на посаді економіста. 2014 рік – начальник планово-диспетчерського бюро ЗМКТБ «Прогрес». 2004-2006 роки – менеджер Віннер Форд Запоріжжя Інтрейд. 2006-2008 – директор ТОВ «Трієм». 2014-2016 – заступник директора ДЮСШ номер 6. 2019-2021 рік – заступник директора з загальних питань КП «Запоріжремсервіс». 2021 рік – заступник директора з адміністративних та фінансових питань КП «Запоріжремсервіс». Вітаю вас! Добрий день! Пане Сергію, готові? Так, готов. Поїхали? Поїхали. Добре, улюблена книга? Роберт Уоррен «Вся королівська рать». Скільки останній раз заплатили за комуналку? Ну, десь приблизно 2000 гривень. Улюблений колір? Голубий та білий. Як льотчик залетів на комунальне підприємство? Ой, це дуже довга історія та не зовсім весела. Маєте шкідливі звички? Мабуть, характер. Продовжіть фразу. Запоріжремсервіс – це? Це люди, які стараються допомагати місту. Три слова про домашнього улюбленця. Білий, бешкетний, любимий. На кого ви б хотіли бути схожим? На себе. Якою має бути ідеальна дружина? Це моя дружина. Чим пахне зима? Снігом та білим цвітом. Чим сьогодні снідали? Бутербродами. Щасливий день – це коли? Та кожний день щасливий, якщо все гарно. Ким бачите себе за 20 років? Дідусем. На чому ви їздите? На авто Лянча. Вірите у різдвяне диво? Так, я дуже люблю Різдво. Без чого не обходиться ваш день? Без моїх близьких людей. Мрії здійснюються? Так, обов'язково. До чого ви прагнете? Бути потрібним, бути любимим. Як звуть вашого сина? Кирил. У комунальній варті ви часто вирішуєте проблеми жителів, але завжди залишаєтеся за кадром. Чому? Я вважаю, що так правильно. А показувати потрібно тих людей, котрі працюють руками. Продовжіть фразу «Моя дружина для мене». Моя дружина для мене – самий близький чоловік. Улюблена пора року? Осінь. Пельмені чи вареники? Пельмені. Ви коли щось колекціонували? Так, в дитинстві це було мило, це були марки, це були машинки. Де любите відпочивати? На морі. Ваше слабке місце? Мабуть, характер. У вас є фобії? Ні. Хто ваші близькі? По-перше, моя родина та друзі. Ким ви захоплюєтесь? Спортсменами навіть. Це люди з характером, які можуть перебороти себе. Ким хотіли стати у дитинстві? Моряком. Який фільм ви можете переглядати знову і знову? Таких фільмів багато. Це і «Вогнем і мечем», «12 стільців». Коли подаруєте дружині квіти? В машині от зараз. Робота вашої мрії? Кожна робота, де я зможу себе реалізувати. Віскі чи коньяк? Ні те не употребляю. За що вас треба любити? За чувство гумора. Що найскладніше у вашій роботі? Саме складніше і саме улюблене – це спілкування з людьми та змога допомогти їм. Коли в Україні настане мир? Складне питання, не можу відповісти, не хочу бути голословним якимсь. Ви трудоголік? Ні. Ви вакцинувалися від коронавірусу? Так, да, практично зразу. Що найважливіше у житті? Сім'я, робота, друзі. Дякую вам, Сергій Володимирович, ви впорались зі своїм завданням. Дякую вам. До зустрічі. До зустрічі.